Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Миколаїв». П'ятниця, 27 січня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І до новин. Міномети, важка артилерія і знов гради. Бойовики продовжують накривати вогнем наші позиції. Понад 60 обстрілів та двоє загиблих українських військовослужбовців. Так минула доба в зоні проведення антитерористичної операції. Російсько-окупаційні війська, ігноруючи будь-які домовленості, більшість обстрілів ведуть саме з мінометів різних калібрів та важкої артилерії. На Маріупольському напрямку зі 152-мм артилерії, танків, БМП, гранатометів та стрілецької зброї вони обстрілювали Широкине, а 122-мм артилерії – Талаківку. З мінометів різних калібрів окупанти вели вогонь по Лебединському, Красногорівці, Талаківці та Водяному. З гранатометів та стрілецької зброї – по Новогригорівці, Гнутовому та Павлополю. По Новотроїцькому вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська піддали обстрілам реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» Новозванівку, випустивши у бік наших позицій 20 снарядів. Тут же бойовики застосували і 122-мм артилерію. Кримське, Новотошківське, Новозванівку, Водяне, Новоолександрівку та Попасну обстріляли 122 та 82-мм мінометів. На Донецькому напрямку, також використовуючи міномети різних калібрів, обстрілював наші позиції в районі Авдіївки, Верхньоторецького, Зайцеву. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї – Новгородське, Кам'янку та Авдіївку. Загалом за минулу добу зафіксовано 63 обстріли, двоє наших військових загинуло. Перенесли питання про розміщення реклами, погодили інвестиційну програму «Миколаївводоканалу». Відбулось чергове засідання виконкому Миколаївської міської ради. Зняття з порядку денного одного з ключових питань про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами в Миколаєві здивування ні у кого не викликало. Міський голова відправив його на доопрацювання. Одна з причин – недостатньо підготовлена документація. А далі засідання йшло за звичайним планом. Блок опіки, а це 43 питання, традиційно розглянули хвилин за 10. Більше цікавості викликала інвестиційна програма на 2017 рік комунального підприємства «Миколаївводоканал». Інвестиційна програма в сумі 17 мільйонів і фінансується за счет амортизаційних відчислень. 9,5 мільйонів – мероприятия по водопроведению, 7 мільйонів 600 тисяч – мероприятия, то есть по водоснабженню, 7,6 мільйона – мероприятия по водопроведению. Проектные работы, то есть ориентировочно у нас 17 мероприятий, которые в процессе будут подаваться корректировки. Виконком міськради погодив Миколаївводоканалу інвестиційну програму на 17 мільйонів гривень. Однак після затвердження програми виконкомом міськради її ще повинна буде узгодити Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. А от два комунальних підприємства тільки сьогодні подали на затвердження фінансові плани. До речі, ці документи повинні бути погоджені ще в грудні минулого року. Виконком зацікавила прибутковість комунальних підприємств. Із аналізу фінансових планів статистики підприємств, які обліковуються, збитки не планує ніхто. Є нульові і є прибуткові. Члени виконкому зробили зауваження доповідачу, що не бачили цих планів, тому голосувати невідомо за що важко. Вирішили це питання відправити на доопрацювання. Я думаю, що якщо два тижні ми почекаємо, поки нам зроблять аналітичну справку, як просять, і не вивісять в онлайн ці фінансові плани, я думаю, що це почекає. Погодили на засіданні міськвиконкому зміни тарифів на послугу теплопостачання, що надає «Зорямашпроєкт». Відтепер миколаївці, які отримують тепло від цієї організації, платитимуть на 20% більше. Виконком міськради ухвалив і рішення демонтувати незаконні рекламні засоби. У цілому міські служби мають демонтувати 30 таких конструкцій. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 2017 рік Організацію Об'єднаних Націй оголошено роком міжнародного сталого розвитку туризму. З цієї тематики організовано кілька лекцій і в Миколаєві. На першу подібну зустріч запросили студентів. Майже кожен з нас подорожує країною чи навіть світом. Аби розповісти студентам, як добре відпочити та не завдати шкоди навколишньому середовищу, на захід запросили організатора туристичних походів, який працює у напрямку розвитку туризму. У нас є приклади інших країн, Грузія, Швейцарія, Ісландія,
даже Турция, то есть у них и природу они достаточно стараются сохранить. При этом много туристов, которые ездят именно посмотреть на природные памятники этих стран. Головна мета сталого туризму – не завдати шкоди тій місцевості, в якій відпочиваєш. Та окрім цього, є ще декілька складових. Мы сегодня планируем со студентами подробнее рассмотреть эту тему. Это туризм, который минимизирует негативное воздействие на окружающую среду от обычного, да, по сравнению с обычным туризмом, и который учитывает экологические, экономические и социальные аспекты. Валерія навчається на другому курсі за спеціальністю екологія. Про сталий туризм знає небагато, тож цей захід виявився для дівчини корисним. Нас, как студентов-экологов, учат тому, чтобы мы защищали окружающую нас среду и пропагандировали это. Сегодня нам рассказывают про интересное путешествие, гость программы нам рассказывает про свое путешествие в Исландию. Концепція сталого туризму в Україні запроваджена у 2006 році та вже набрала обертів. Крім лекцій і зустрічей, екологи співпрацюють з громадськими організаціями та розробляють спільні проекти щодо збереження природних пам'яток. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині правоохоронці оперативно затримали зловмисників, які, погрожуючи зброєю, відібрали у чоловіка автомобіль. Викрадення сталося в місті Нова Одеса. Про це 25-річний автовласник повідомив до місцевої поліції. За словами потерпілого, напередодні він та мешканець міста Вознесенська обмінялись машинами. Заявник розмістив оголошення про продаж свого транспортного засобу в інтернет-мережі, і клієнт знайшовся майже одразу. Чоловік запропонував в обмін на стару Хонду постраждалого свій Hyundai Cooper. Потерпілий погодився, не роздумуючи, вважаючи пропозицію безсумнівно вигідною. Ми зустрілися. Він прийшов, цеплявся до той Хонди, до мелочів, там гниле, там, ну таке, як таке, як відчуття, ну як перекуп, грубо говоря, сказати вам. Ну і я йому согласилася, все, я йому два ключі дав, він мені один ключ дав. Незнайомець запевнив, що з транспортним засобом усе гаразд, хоча він втратив на нього документи та зазначив, що проблем з їх відновленням взагалі не бачить. На цьому водії порозумілися, обмінявшись номерами мобільних телефонів, вони розійшлись кожний з новою автомашиною. А вже ввечері на щасливого власника авто чекав неприємний сюрприз. На темній дорозі в рідному місті на нього напали кілька невідомих. Відлупцювали і, погрожуючи зброєю, забрали омріяний Hyundai Cooper. Я бачив пістолет, бачив світле, що воно чи настояще, я не буду казати, бо я не знав, яке воно. Страх узяв і побіг собі, чую ззаді вистріл і все. Викрадачі втекли разом з автомашиною, а заявник звернувся по допомогу до поліції. Зловмисників затримали за планом перехоплення по гарячих слідах. На теперішній час особи, які скоїли злочин, затримані, речові докази вилучені, тобто автомобілі, які були відібрані, а також зброя. Викрадачі віком 18 до 31 року знаходились у Вознесенську. Всі четверо були затримані в порядку статті 208 Карно-процесуального кодексу України та зараз знаходяться під вартою. Їм загрожує від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. 28 та 29 січня в Миколаєві відбудеться перший в цьому році фрі-маркет. Під час акції можна буде поділитися власними речами. Вподобаний одяг, іграшки і книжки можна буде забрати собі безкоштовно і назавжди. Кілька перших фрі-маркетів вже проходили у місті, але не мали великого розголосу. Цього разу організатори знайшли локацію, що підходить до ідеї не тільки меблями, а й власником. Це творча майстерня з окремим торговельним приміщенням. Роботи з наповнення вже розпочато. Для мене фрі-маркет – це не стільки мероприятие, скільки воплощение идеи о том, что можно помогать друг другу быть более организованными, ответственными. Основная концепция этой мастерской, собственно, расширять в людях возможность заниматься творчеством, благотворительностью, помогать другим людям. Мета подібних заходів складна і проста водночас. Спершу складається враження, що можна додатково навести лад у шафі або коморі і не шукати нових власників речам. Многие звонят, интересуются и радуются наконец-то, что они нашли, куда деть свои вещи, которые им не нужны. И многие приходят, когда приходили на прошлые фри-маркеты, радовались, что они нашли что-то для себя. Книги, там, допустим, учебники детям, какие-то вещи, которые они давно хотели, но нигде им не попадались.
Якщо придивитися уважніше, то можна зрозуміти – головні речі в житті – не речі. Можливість допомогти іншим поспілкуватися, дізнатися нове про оточуючих та про себе, провести вільний час в іншій атмосфері запрошують організатори. Помимо обмена, еще планируем посидеть, попить чаю, пообщаться по поводу фрі-маркета, может какие-то экологические вопросы поднимать. Речі, які не знайдуть нового власника, будуть відправлені до 25-ї загальноосвітньої школи. Там собирают вещи, которые будут отдавать на благотворительность, то есть будут сортировать уже прямо в школе вещи, которые пойдут деткам в интернат, либо в дом престарелых, либо в АТО. То есть они прямо в школе будут их отсортировать, и мы все вещи отвезем туда. 28 та 29 січня з 11 до 16 години стати відвідувачем фрі-маркету можна за адресою 6 Слобідська, 11, вхід із двору. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Творчий вечір відомого миколаївського композитора Тетяни Ярової відбувся в концерт-холі «Юність». Також на заході було презентовано третій аудіоальбом. Ще за годину до початку творчого вечора Тетяни Ярової в концерт-холі «Юність» почали збиратися шанувальники творчості композиторки. Це і люди похилого віку, і вихованці муніципального театру, студії естрадної пісні, а також друзі та колеги. Солистка нашего коллектива исполняет песню на стихи Анны Ледик и Татьяны Яровой, песню «Цыганка Вера». Ну и, безусловно, конечно, здесь к песне прилагается еще плюс танец и плюс аккомпанемент. Вот поэтому сегодня весь коллектив сегодня участвует на этом мероприятии. Песня очень веселая, энергичная. Думаю, что всем понравится, всех заведет эта песня. Буду сьогодні старатися. У залі повний аншлаг. Цього вечора Тетяна Ярова презентувала нові пісні з нового, вже третього аудіоальбому. Туди увійшли 19 композицій. Назва символічна – «Експрес». Ко мені названня прийшло ще до того, як був альбом. Ну, назвала його «Експрес», тому що це названня такого неоднозначного толкування. «Експрес» – це може бути і експресія, і може бути скорость від слова «експрес». Тобто я люблю такі и произведения абстрактные, названия абстрактные, чтобы у них было несколько толкований. Над створенням аудіоальбому працювала Тетяна Ярова понад 2 місяці. Композиторка розповідає, якщо для написання попередніх двох знадобилося більше часу, то тут надихали рідні та близькі люди. На сьогоднішній день, я вважаю, навіть більше роблять, ніж якісь проповіді політиків наших, і більше, мабуть, торкаються струн нашої душі, і більше, мабуть, надихають тих патріотичних почуттів сьогодні нашій молоді. Випустити новий аудіоальбом допомогли небайдужі миколаївці, які підтримують талановитих земляків. Прослухати композиції вже незабаром можна буде у відкритому доступі. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цю годину в нас всі новини. А ми зустрінемось з вами на телеканалі «Миколаїв» о 19:00. Бережіть себе!